«Стань супергероєм, врятуй дитині життя». Київські художники взялися розмальовувати стіни Охматдиту з надією, що це допоможе привернути увагу донорів, готових здати кров. Перші картини агітки бачила Олена Мітясова. Схожим на нього мріють бути всі підлітки. А від надзібностей, якими він володіє, не відмовилися б і дорослі. Стати суперменом може кожен, переконані художники, які взялися розмальовувати огорожі дитячої лікарні Охматдит. Ми пропонуємо стати супергероями і здати в Охматдиті кров. Малюнок супергероя з дитиною на руках спонукатиме людей на допомогу, впевнені благодійники. З 5 людей, які його побачать, хоча б один прийде і здасть кров. Для лечения одного ребенка нужно 55-70 переливаний крови за курс лечения. І це дуже проблематично. Восьмирічний Ярослав теж хотів взяти пензля в руки, але йому на вулицю поки що не можна. Хлопчик готується до курсу хіміотерапії, тому своїми малюнками обіцяє здивувати трошки пізніше, коли одужає. Хочу ще в Нью-Йорк поїхати, літати на самоліті. Поки Ярослав мріє, його мама у пошуках донорів. Нужні донори не одновременно всі одразу, а як нам сказали, от прокапали нам хімію, і одразу через кілька днів йде пониження показателей крові. Тому нам потрібна еритроцитарна маса і тромбоконцентрат. У лікарні, хоча існує банк крові, його запасів не вистачає, говорять медики. Какие-то резервы есть, но учитывая количество отделений, не только гематологическое отделение у нас, но и хирургические, и токсикология, и новорожденных отделений, те, которые также требуют кровь. Поэтому, наверное, все-таки и для всей больницы необходимо слово «банк» с расширенными возможностями. А поки такого немає, донорів залучають мистецтвом. Оля намалювала свою веселку. Дівчинка щиро вірить, кольорові дуги змінять її життя. Після майже 2 років, проведених у лікарні, вона обов'язково одужає. Розрисовую ярко, щоб так само в мене все було ярко. Олена Мітясова, Олександр Данилов. Новини телеканал «Інтер».